Слава Богу, дорога церква. Ми знову на цьому місці чуємо Боже Слово. Воно лунає до нас через братів-проповідників, через служителів, через ці псальми, які співаються. І ми дякуємо Богові, що хвала для Господа не умовкає. Я часто проповідував в церкві такі слова Давида, хочу їх прочитати, Псалом 34, із 2 вірша слова: «А я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа, підносьте ім'я Його разом. Шукав я бо Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього, і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволяє їх. Скуштуйте, побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що на нього надію кладе. Бійтеся Господа всі святі його, бо ті, що бояться його, недостачі не мають». Це не кінець псалма, але Давид говорить такі прекрасні слова: «А я буду благословляти Господа кожного часу». І я би хотів, щоб ми так само, всі, хто сьогодні, ви знаєте, чує Слово Боже, хто знає, що в середу в нас зібрання, в неділю в нас зібрання, хто зараз дивиться, слухає Слово Боже, я би хотів, щоб ми так само в серці сказали: «А я буду благословляти Господа всякого часу». Євангелії від Матвія, 24 розділі, слово пророче Ісуса Христа лунає таке: «І проповідувана буде Євангелія Царства по цілому світу на свідоцтво всім народам, а тоді прийде кінець». Може, ми не привикли, що сьогодні так Євангелія проповідується. Ми привикли, що є дуже багато народу, багато людей. Люди чують слово, люди співають, ви знаєте, збираються. Багато у них Ісуса Христа, церкви переповнені. На сьогодні Євангелія звучить трошки по-іншому. Але слава Богу, Слово Боже не ув'язнити. Дякувати Богу воно лунає. І тільки би людина хотіла чути Слово Господнє, вона відкриває своє серце. Вона, як той Самоїл, говорить: «Господи, говори до мене, раб твій слухає тебе». І Господь, ви знаєте, бачить цю людину, чи вона вдома наєдині в своїй кімнаті. Чи зараз вона дивиться це служіння через онлайн? Чи, може, слухає Слово Боже? Ви знаєте, Дух Святий починає промовляти до цього серця. Мені згадалося, як я навертався до Бога, але в нас не було зібрань в нашому селі. Рідко хтось знав про євангельські служіння, які відбувалися в великих містах, але Слово Боже почало лунати. Пускали через радіопередачі, пускали через телепередачі. І пам'ятаю, один проповідник почав ставати і проповідувати через телепередачі Слово Боже. Наскільки Дух Святий торкався в той момент мого серця? Я ніколи не чув такого слова. Я навіть не міг зрозуміти, що так воно може лунати в такій звиклій формі. Але ви знаєте, свідкується на собі, сидячи біля телевізора, ще будучи далеко від Господа, попадав на християнські передачі, і Дух Святий торкався мого серця, бо говорив до моєї душі, бо казав: тобі потрібно змінити своє життя, поправити своє життя. Я думаю, цей проповідник не бачив цих людей, які там біля телевізора. Може, хтось плакав, може, хтось каявся, може, сокрушав своє серце. Але одним із тих людей був я, який стояв на коліні і казав: Господи, зміни моє життя. Я хочу пізнати тебе, живого Бога, зрозуміти твою волю. І дякувати Богу, Слово Боже, воно мало силу і тоді. Сьогодні Слово Боже лунає. Євангелія проповідується, і кожен, хто чує Слово Господнє, хай Дух Святий робить роботу у серці нашому і кожного серця. Я хочу читати місце ж Божого Слова, це об'явлення Івана Богослова з 2 розділу послання до Смірської церкви, із 8 вірша. «А до ангела церкви у Смірні напиши: оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої». І особливо хочу звернути увагу нашу на 10-й вірш. «Не бійся того, що маєш страждати.
Ось диявол кидатиме декого із вас до в'язниць, щоб вас випробувати. І будете мати біду 10 день, але будь вірний до смерті, я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церква. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Ви знаєте, це слово, воно мені впало на серце, роздумуючи над Словом Божим, шукаючи сьогодні волі Божої, щоб Господь все ж таки говорив для мене, говорив до вас, до кожного серця. Чомусь ці слова нагадалися, де Бог промовляв до одної з церков. Слово нелегко далося цьому проповідникові. Не зразу сталося велике відкриття отак, де людина в розкошних палатах має біля себе хліб, має біля себе воду, достаток, добро, хороший уют, велика сім'я, все добре, все гладко. І раптом приходять великі откровення. Брати і сестри, откровення дається трудно. Откровення дається зі сльозами, не через біду, не через навіть, може, і страждання. Але откровення Господні даються через велику зусилля, через велику працю, коли людина шукає, коли молиться, коли смиряє своє лице перед Божим лицем, коли каже: «Господи, в чим я не такий, ось святи мене, але говори до моєї душі». І Бог починає говорити. Ми бачимо, Господь дав Іванові велике откровення, що має статися в кінці. І воно відбулося в тяжких умовах, де чоловік був сам. Не було біля нього ні церкви, не було народу Господнього, але він молився. І пише Біблія, що був я в дусі Господнього дня. Я закликаю сьогодні всіх, брати, сестри, дорогі, церква дорога. Ми живемо в такий час, який трошки нас коликнуло, той мир, який ми мали, і той благополуччя, який ми мали. Хоча дякувати Богу, є хліб, є до хліба. Дякувати Богу, ви знаєте, Господь подає поміч і в труднощах. Але трошки змінилася обстановка. Може, хтось, хто слухає сьогодні Слово Боже, переживає випробування в здоров'ї. Може, когось торкнулася хвороба. То нехай ці слова лунають сьогодні для тебе, для кожного, хто чує Слово Боже. Будь у дусі Господнього дня. Будь у дусі Господнього дня. В дусі – це коли людина переживає єднання з Богом, коли вона чує голос прямий до її серця, що до нього говорить Господь, де вона чує напрямок у своє життя. І будучи там, далеко від людей, Йоанн чує голос святого Бога. Бог промовляє до нього. Він бачить Ісуса Христа серед тих свічників у славі. Ви знаєте, і Господь дає слово направлення для кожного із нас на останні часи, для сімох церков, і одне слово луна, яке я читаю. Не бійся того, що маєш страждати. Ми не хочемо страждати, ми просимо Бога, щоб Господь нас зберіг від випробувань. Ми молимося в молитві Отче наш, і повинні ми це молитися. Ми просимо Бога, щоб Бог беріг наші сім'ї, наших діточок, кожного особисто. Ніхто не просить: «Боже, дай мені випробування, дай мені труднощі». Але подивитися на життя Ісуса Христа, як Він прийшов на цю землю. Він прийшов, ви знаєте, будучи маленькою дитиною, і вже почалося випробування. Він прожив небагато років, ви знаєте, знову приходить випробування. І маючи 30-33 роки, ви знаєте, знову в життя Ісуса Христа приходять випробування. Для мене це є прообраз, коли ми живемо як Церква Христова на цій землі. Ви знаєте, є часи, коли Церква проходить випробування. Може, сьогодні ми переходимо в випробування. Може, ті труднощі, вони допущені у наше життя Господом, яким ми маємо перейти. І що Бог говорить сьогодні для мене і для тебе? Найперше слово – це «не бійся, не бійся, не бійся». Я хочу, щоб ми почули ці слова. «Не бійся». Коли мені приходилося молитися вдома, родина була невіруюча, я не мав можливості, у нас хата була невелика, склонити коліна вдома, тому що були браття, були мама, ми не навчені були звершати молитву, постійно працював цей телевізор. І мені приходилося втікати в одну таку нову будову, де не було ні світла, не було ні газу, там постійно така темрява вночі. І мені там починало, потрібно було ставати на молитву і шукати лиця Божа. Цього мене не навчили в православній чи католицькій церкві, цього не навчила Євангельська церква, бо я ще там не був. Але Господь спонукував, що тобі треба шукати лиця Божого. Я йшов, ви знаєте, в ту темну кімнату, нараз холодно, темно,
Негодним було навіть по сходах вийти до гори, щоб зайти в цю кімнату. І згадую, як в мене починалася молитва. Завжди вона починалася, що приходило випробування, і ворог старався страшити мене, щоб я втік з тої кімнати, щоб я не склонив там свої коліна. Я йду таке, знаєте, напівпомацьки, руками торкаюся стіни, йду до тої кімнати на гору, нічого не бачу, і чую то якийсь стукіт, то якийсь гуркіт. Я знав, що ворог страшить, що ворог хоче, щоб я не йшов взивати до Господа, шукати лиця Боже. І мені потрібно було перейти у ці хвилини для мене на той час випробувань. Страх підходив дуже великий до серця. Хотілося отак, пару сходинок піднявся і зразу тікати назад. Чуєш стуки, чуєш гуркіт, хочеться втікати назад. Но десь внутрі голос був від Господа, від Духа Святого. Не бійся, іди на молитву. Не бійся, шукай лиця Господня. І коли, ви знаєте, побуджений Духом Святим, я йшов туди, падав на коліна, починав молитися незадовго, може, якихось 10-15 хвилин, раз 5 хвилин, сходила сила Господня, Бог наповняв Духом Святим, і починалася молитва, де тобі не було страшно нічого. Хоч навіть би там гори переверталися, стихії би, напевно, бушували кругом, може, громи була, приходила така відвага, відходив зовсім повністю цей страх людський чи демонський, який ворог посилав. Така приходила відвага, і Господь багато-багато вночі, особливо в той кімнаті, Бог навчав мене в тих ступеньках віри, як потрібно наближатися до Бога. Перший раз, я пам'ятаю, Господь там почав давати відіння, откровення, які я не розумів, я не знав, що воно є, але тільки коли почав читати Слово Боже, ви знаєте, знаходив ці місця, де записано в Біблії про Слово пророче, про Слово откровення, про те, що Бог буде говорити до серця людини, і воно дуже збудовувало мене. Але, брати і сестри, якщо ви підкорився цьому голосу, який ворог посилав, той стук, який ворог посилав, щоб зупинити молитву, не було би нічого. Ні росту, ні откровення, ні слова, ні настанови, ні радості, ні сповнення Духом Святим, нічого би не було. І тому сьогодні Господь говорить для мене і для тебе. Дорогий брат, дорога сестра, може ти думаєш в серці своєму, що буде завтра? Може тривога приходить до твоєї душі? І ти плачеш і кажеш, Господи, що завтра буде з моїми діточками? То перші слова, які лунають сьогодні в цьому домі. Не бійся, не бійся, з тобою Господь, твій Бог, який ніколи не залишив тебе і не залишить. Він не відверне свого лиця від тебе, коли ти будеш служити йому і слідувати постановами Господніми. З тобою є Бог, якому підкорається небо і земля, видиме і невидиме. І Бог знає, як захистити мене, моїх діточок, кожну душу, яка усім серцем вповає на Господа. І Бог каже, не бійся, не страхайся того, що йде всю на цю землю, але наближайся до Господа серцем, розумом, думками. Якщо я менше служив Господеві або менше прибував у ньому, хай Бог дасть сили більше і більше шукати його лиця. Коли Бог наповнятиме Духом Святим, коли Божа благодать сходитиме на твоє серце, той страх, та паніка, то переживання, воно будуть відходити від нашої душі. Ми будемо знати, що рука Господня так близько з нами. І Бог не залишить своїх діточок. Ми читаємо через Слово Писання. Різні події, які записані в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, коли Бог зміцняє, ні огонь, ні вода, ні інші речі, вони не стають тяжкими чи страшними, тому що ти бачиш велич і славу Господню. Я би просив сьогодні всіх і себе, зближаємося з Богом, шукаємо Його лиця, приділяємо для Нього набагато більше часу, ніж воно було. Просім Господа, щоб в нас було відкрите небо, щоб для нас був день Господній, коли Бог навчає і говорить до нас. І всі переживання, вони будуть відходити від наших сердець. Я звертаюся до матерів, чомусь лежить мені на серце, які, може, носять у утробі малесеньких дітей. І в ваших думках так само думка, що буде з моєю дитиною, в яких умовах вона народиться, чи вона буде розвиватися далі, чи я зможу щасливо, мама, народити дитятко. То я тобі кажу, дорога сестричко, не бійся, Бог з тобою. Він тримає тебе в своїх руках. І він дав тобі, щоб ця дитинка зачалася у утробі твоїй. Бог пильнує, щоб правильно розвивалися кості, м'язи, розум цієї дитинки. І прийде час, Господь, поблагослови, що ти щасливо народиш дитятко. Будеш дякувати Господеві, принесеш у Божий дім, перед Боже лице,
благословиш Господа і подякуй, що Бог тобі допоміг це все перейти. Але не бійся, не допускай страху у серце своє. Не бійся того, що маєш страждати. Написано, що випробування, вони приходять у життя християнина. Но апостол чи учень Ісуса Христа Яків говорить такі слова, що блажена людина, яка витерпить спробу. Бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Це перший розділ послання Якова з 12-го вірша. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробуваною, вона дістане вінця життя, якого обіцяв Бог тим, хто любить його. Десь написано за випробування, коли будеш вірним, коли будеш сильним, коли зможеш це перейти, будеш покладати надію на Господа, Бог допоможе, тому що ми самі найменше не зможемо подолати, як нас не укріпить Господь. Він буде укріпляти, він буде подавати слово, він буде утішати Духом Святим. Але десь у нашому житті трапляються ці випробування, які ми, Церква Христова, повинні так само перейти. Якщо вони сьогодні прийшли для нас, що ми скажемо Богові? Чому так? Чому порожні сьогодні дома молитви? Чого сталося, Господи, в той час? Бог знає, чому воно так сталося. І нам не потрібно питати. Господи, дай нам сили це все перенести. Дай нам сили бути вірними. І в ту хвилину, коли ми співали тут, готувалися групи, хор готувався, як потрібно сьогодні вдома готуватися. А може зібрати своїх дітей, зібрати внуків, організувати такий дитячий, сімейний хор і там прославити Господа. Ти ж хотів для Бога славу вознести. Співай, хто заборонив тобі? Ти хотів подякувати Господу. Дякуй Богу, хто заборонив тобі? Якщо сталося нині більше за закритими вдома дверима, хай і ще й цей час буде нам на користь, і хай там прославиться ім'я святого Бога. Но не нарікаємо на випробування. Не кажімо, Господи, для чого вони послані. Бог знає, що робить. Бог управляє всією вселенною, і Він керує сьогодні і тою ситуацією, яка є тут, на цій землі. Якщо декому пише Біблія, і таке потрібно перейти, Господи, допоможи. І коли ми в кінці будемо молитися, то ми повинні молитися один за одного. Щоб не підкралася ніяка думка нарікання, якогось такого, якоїсь зневаги в серці своєму, щоб часом не опустилися наші руки. Але ми так само і цього часу благословили ім'я святого, істинного Бога. І ще одні слова хочу звернути увагу. Ви будете мати біду 10 день. Ви знаєте, для мене ці слова дуже багато говорять. Не написано, що випробування – воно буде безконечне, але якось так точно. Ви будете мати біду 10 день, 7-й тяжко, 8-й день тяжко, 9-й трудно. І особливо, коли ти не знаєш, що скоро уже закінчиться випробування. Здається, впереді вічність. Мені згадалося, коли я попав ще невіруючим в Німеччину служити, ну і там з Німеччини не відпускали додому 2 роки, ну небагато. Але 2 роки треба було бути день в день у цій армії радянській. І тільки думки було, що ти жив колись вдома, була мама, були брати, була твоя родина. І мені здавалося, так влився в то життя, що воно не закінчиться ніколи. Та армія буде завжди, але тішила ще трошки. 2 роки, і буде кінець. Дорогі мої брати і сестри, Господь каже, випробування, воно має початок і воно має кінець. Будете мати біду 10 день. Будь вірний. До смерті я дам тобі вінця життя. І ми віримо, що закінчуються і ці випробування, які ми зараз переносимо. Бог поставить крапку. Бо початок, зараз певний проміжок часу йде, але закінчиться. Прийде час, ми зберемося знову в Домі Божому. Ми будемо співати разом, ми будемо молитися, ми будемо дякувати за кожного, хто в цьому домі є, за ці місця, які приготовлені. Ми будемо, тому що віримо, що закінчиться це. Будете мати 10 день, а тоді, каже, закінчиться. Будьте вірні в цьому і отримаєте вінець життя. І я би хотів, щоб ми так само і в той час дякували Господеві і були вірними, що Господь допоможе нам це все перейти. І останнє місце Божого Слова – першого послання апостола Павла до Коринтян з 15-го один вірш і 16-го
теж один вірш. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця немарнотна у Господі. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, і хай з любов'ю все робиться у вас. І ми будемо зараз молитися, просити Бога помочі для кожного із нас, тому що всім потрібна підтримка. До ангела церкви напиши, для служителя церкви, помолімося за служителів, хай їх благословить Господь, хай їм Бог дає мудрість, як правильно поступати кожного дня, хай Бог благословить всю церкву нашу, хай Бог благословить діточок, молодь, будемо просити Господа, і хай Бог благословить вас, брати і сестри, які вдома заявляєте, маєте потребу, і хочете, щоб церква зараз молилася разом із вас. Хай змилується Господь, будемо просити помочі нашого Господа Ісуса Христа. І віримо, що Він не оставляє своїх дітей. Наше служіння, як Бог дозволить, буде продовжуватися в неділю на 10-ту годину. А зараз я запрошую всіх склонитися перед Богом і за все прославити Господа. Амінь.